У Дніпрі вкотре обстріляли дитячу лікарню номер 1. Невідомі з пневматичної зброї цілять по вікнах медзакладу. Постраждалих немає, але лікарі неабияк налякані. Це вже 6-й обстріл за останні 5 місяців. Хто і навіщо залякує медики, спробували довідатись мої колеги. Сліди від куль у вікнах приймального відділення і в коридорі, пошкоджене вікно і в адмінбудівлі – це сліди останнього обстрілу дитячої лікарні. Кілька тижнів тому, розповідають працівники, невідомі обстріляли палату стаціонару, де лежала мати з дитиною. Дивом, ніхто не постраждав. Ми писали письма, щоб патрулювали по ночам, в днівне час і в ночне час патрульні машини. Нам дали відповідь, що це буде виконуватися. Ну, не знаю, наскільки воно виконується, але, тим не менше, вистріли у нас відбуваються тільки ночі. Десь в період до часу, мабуть, з 10 до часу. Обстріли почалися ще у квітні. Тоді зловмисники поцілили у вікна однієї з палат, маніпуляційного кабінету та кабінету фізіотерапії. Відтоді дитяча лікарня стала постійною мішенню. Поліція лише документує. Поки що встановили, стріляють з пневматичної зброї. Матеріал зареєстровано до журналу єдиного обліку. У подальшому його буде залучено до кримінального провадження, яке було відкрито слідчим відділенням Амурно-Дніпровського відділення поліції 14 квітня 2017 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Не знаю, кому це треба, що приводить, так сказать, ко всім цим справам, але сотрудникам і мені це порядком надоело. Поэтому, если это повторяется с такой завидной периодичностью, то, наверное, нужно было бы обратить нашим правоохранительным органам на этот вопрос. Внимание. Пристальное. Щоправда, досі пильної уваги до медзакладу з боку поліції працівники лікарні не відчувають, лише підраховують збитки. Заміна вікон коштуватиме понад 10 000 гривень. Олена Мандрюк, новини телеканал «Інтер», Дніпро.